Чи знали ви, що в Києві є містечко, де живуть котики? Насправді це на території Київського зоопарку. І про те, як утворилося це місто, містечко, назвемо це так. Які там котики живуть? Про це все ми будемо сьогодні говорити в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії поруч зі мною Ангеліна Яр, голова громадської організації «Спілка вінних журналістів», «Природа над усе», засновник проєкту «Котомістечко», «Простір любові» і письменниця. Вітаю вас. Дуже приємно бачити в ефірі, я сподіваюся, гарних людей. Так, дякую, навзаєм. Для початку хочу вас розпитати взагалі про ідею створення «Котомістечко», тому що насправді дуже багато є притулків, але ви не є притулком. Дуже багато є різних центрів, як і для котів, так і для песиків, для інших різних тварин. Але насправді утворення котомістечка на території Київського зоопарку, де ми знаємо, що там нема кліток з котами. І тому це так трохи дивно, як це взагалі, чому виникла ідея взагалі більше 10 років тому взагалі утворити таке от містечко на території Києва. Стараюсь коротко, бо історія дуже така, знаєте, з деталями. Дійсно, сама реалія цього життя підказала, що треба там робити котомістечко, тому що там коти вже були, і вони ходили бездоглядні по зоопарку, ніхто ними не займався, там, ну, чуть-чуть підгодовували, але це було недостатньо, ніхто ними не займався, вони розмножувалися. А я з 95-го року, вибачте, популяризую стерилізацію, а тут, думаю, Боже, так якось все просто було б обмежено на обмеженій території, навіть зробити як доказ, що можна зробити в одному місці порядок, да, з котами. Ну і от я закинула таку ідею тодішньому керівництву зоопарку, мене не почули. От, і я просто почала годувати цих тварин, і весь час мені на ухо нашіптували, що це даремна праця, тому що їх все одно знищать. Мене це шокувало, я не повірила, але це повторювалося. І тоді я пішла, так би мовити, відкритою, вже з відкритим питанням, відводили очі. Ну, і зрештою я просто запропонувала проєкт такий, щоб було приємно і відвідувачам, і котам безпечно, і для керівництва зоопарку, і для адміністрації міста не соромно. Так? І я знову не була почутою. Ну, я багато разів це повторюю, тому нікому це не секрет. Я просто доволі жорстко заявила, що якщо ви не погодитесь з цією гуманною ідеєю, яка для вас буде придатною, то ми будемо вчиняти по-іншому, ми будемо, мабуть, публічно про це заявляти, можливо, на міжнародних якихось там медіа-сайтах, тому що, ну, так вже не робиться, вже 10-й рік, так? Вже закон про захист тварин прийнятий, і вже весь світ стерилізує, ви такі європейці, і тут тишком-нишком десь там їх забиваєте, ну, чи труєте. Ну, я не знаю цієї всієї правди, бо люди боялися навіть про це говорити. Мене дуже обурювало те, що працівники зоопарку були абсолютно індиферентні до того. Їм було десь шкода, але ніхто з них не виступав. Я не боялася нічого, тому що, ну, так я влаштована. Коли я бачу, що погрожує життю тварин небезпека, і що це можна виправити, так? Я буду пропонувати спочатку вічливо, потім настирливо. Ну, обґрунтовувати, звісно, не просто так, ой, давайте зробимо, да? Ми виписали гарний проєкт. Я була почутою тільки після декількох разів, коли мій проєкт просто викидували в кошик, і я от тоді вже озвучила свій войовничий план, і тільки тоді мене почули. Тому я закликаю всіх зоозахисників бути, звичайно, культурними, вічливими, але дуже вольовими і настирливими, і не боятися нічого. І отак почався цей шлях, і це все зводилося до годування, інколи лікування, кого піймаєш, бо вони були дикі. От, і до стерилізації ми викликали КАРК, це команда Animal Rescue Group, яка допомагала інколи, інколи голіруч, коли вже ну, котик більш-менш отут біля тебе, біля ніг. Ну, руки в мене покусані, нігті зірвані, це просто жах було. Це все, знаєте, так, от як серце підказувало, так і робили. От. І в 17-му році нам сказали, щоб ми йшли геть з своїми котиками. І тоді я повторила знову свій ультиматум.
що це не мої котики, не Олегові котики. От зараз про Олега окреме слово. Так, так. Тому що утворилася команда вже, так? Що це котики ваші, і ми для вас же ж старалися. Ви хочете знову повернення, ми можемо запалити шини. Ніхто не захотів, що ми запалювали шини. От. І ми дуже полюбовно, якось так, знаєте, цивілізовано зуміли утрясти це питання. Ну, правда, були пікети, ми зустрічалися з паном Кличко, там його якийсь помічник ще. Ну, він, правда, ну так трошки допоміг, але йому також це було байдуже. Але все ж таки влада знала про це, що є ми, і що ми не відступимося. Ми це дуже чітко продемонстрували владі. І просто Кличко і адміністрація зоопарка дали просто таке собі слово, щоб, мовляв, нехай люди займаються, це хороша справа, нехай вони займаються. І нам виділили те місце, вірніше, надали в тимчасове користування, це не виділено на землі ні в якому разі, бо одного разу був вже скандал, коли журналісти написали, виділили землю, а це ж юридичний термін. Землю нам ніхто не виділив, ми на волонтерських правах просто допомагаємо зоопарку. І сьогоднішній директор Кирило Трантін, він вже зрозумів, що це ми йому зробили щось добре, да? Бо могло бути, ну, просто або вдаватися до чого, до, знову до якихось вбивств, знищень, так, репресій цих котів, чи що, ну як, чи далі отак от коти рознужувались би. І в 17-му році ми просто на пустирі стали так, нас вже тоді зібралась команда, от мій помічник Олег Андрос, ну ми на рівних, вірніше так скажімо, але він зараз на фронті, от, тому допомагає нам дуже, ми йому привіт передаємо. Навколо нас утворилася вже якась команда людей, і ми всі почали діяти. Ми знайшли спонсора, який нам надав кошти для утворення паркана. Тобто територія доволі велика. Вона десь займає, я не знаю, я не вмію міряти, але десь, можливо, десь 10 соток землі. Можливо, я помиляюсь, можливо, трошки менше. Якщо іншими словами, котикам там комфортно? Був головний принцип, щоб котам не було тісно, бо я ненавиджу клітки. Ми пропонували владі новий тип створення притулків. Притулків, до речі, так і ніхто не створив для котів, у всякому разі для собак так, але для котів ніхто. Є тільки притулки такі, які вже там були, і по старінки, так значить, в кліточках, отака, знаєте, кліточка. Я б так бажала, щоб ті, хто завів ті притулки, щоб вони самі так посиділи трошки. Тому що кіт – це надзвичайно свободолюбива тварина. І для неї найдорожча ця свобода. І якщо її забираєш, вона тебе починає ненавидіти, вона нещасна, вона може хворіти. І її вік буде недовгий. Навіщо тримати нещасних тварин? Кого ми зробимо щасливими? Соціум, який не хоче бачити, що є безпритульні тварини. Ми хочемо зробити щасливими котів. І ми бачимо такий зворотній цікавий ефект, коли люди бачать щасливих котів. В них також обличчя усміхнені, вони радіють, вони нас вітають, нам дякують. І йде і спонсорська допомога тоді. Приходять люди з дітьми, які не можуть завести котика вдома. Приходять люди з алергією і там на відкритому просторі немає нападів алергії, так? Тому що вітер розносить ці всі лусочки, там якісь біоматеріали цих котів, да, від чого наступає цей от напад алергії. А взимку як? Взимку я надзвичайно вдячна зоопарку, що вони вже не перший рік дають нам тепло. Тобто в нас як побудовано так. Ну, я всіх запрошую, тоді побачите, важко так на пальцях що сказати. Тобто територія оточена парканом, так? Всередині будиночки. Будиночки – це кіоски, які, ну, конфіскати фактично. Деякі ми купили, тому що нам дозволяли вже кошти. Це ті самі мафи, які конфіскували? Мафи, так. І два будиночки ми купили в будівельному крамниці, де, як наче для дровниці, там щось таке. Ми їх утеплили. І в кожному будиночку є калорифер. Я говорю, якщо сьогодні хтось, подививши, послухавши це відео, скаже, я також хочу так само. Якщо у вас немає спонсорів, якщо у вас немає доступу до електрики, краще не починайте. Тварини взагалі дуже люблять тепло, так само коти саме, да? Вони дуже схожі на людей, вони люблять комфорти, вони люблять красу. От, і ми це стараємося їм надати.
От. Але взагалі я хочу сказати, що в нас, якщо говорити це умовно притулком називати, ну просто по правилах зоопарку, по статуту зоопарку, ну не може бути, щоб на території зоопарку був притулок. Ну це просто як фелінотерапевтичний центр, центр, де можна розважитись, да? От. І був дуже амбітний від самого початку в нас проєкт, ми його подавали на розгляд в Київраду, якісь ще там структури ці чиновницькі, я їх не знаю, вони мені всі такі нудні, ми ні в кого не отримали оце, знаєте, від серця оцей от відгук, і тому нічого далі не пішло, ми все далі, як самі робили, так і робимо. В чому амбітність? Ми хотіли, щоб це було надзвичайно естетично, щоб там зараз лунала жива музика, скрипка, арфа, флейта, розумієте, якийсь камерний невеличкий оркестр інколи на якісь свята. А так, щоб постійно приходив якийсь музикант чи гітара, щоб це було ну, без ударних, бо котики не люблять. Ну так, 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 такі різкі звуки. Щоб там працювали художники, анімалісти, які створювали портрети котів, можливо, з людьми разом. Щоб були аукціони цих портретів. Не якесь таке, знаєте, от як наче базарне псевдомистецтво. Щоб це було справжнє мистецтво. Я була просто на виставках анімалістичної цього красного малярства. І я бачила, які в нас є шикарні художники, просто які, ну, просто кіт відкрив образ кота, душу кота, там, чи там собаки, чи там. От. Я хотіла б, щоб все було надзвичайно, навіть розкішно, можливо. Розумієте, щоб там були гарні ландшафтні дизайни, щоб там були якісь фонтани, щоб там ходили, так би мовити, офіціанти, ну, волонтери-офіціанти вбрані в котячих якихось там масках там, чи в одягу і розносили якісь напої. І щоб до нас приїжджали дітки з інвалідністю, щоб приїжджали бідні верстви населення, щоб вони ця розкіш була для них доступна, щоб їх там пригощали, щоб це було, щоб їм було там тепло, тепло, як удома. От в цьому амбітність. А в чому якраз от зараз, наскільки ця амбітність втілилася? От якщо говорити на сьогодні, що зараз можна побачити в котовому містечку? Пишаємося надзвичайно тим, що ми котів зробили щасливими. В нас всі коти зараз гуляють на великих територіях, а деякі просто виходять за межі території і повертаються назад. Вони далеко не відходять. Вони знають, що це їхній дім. Сьогодні можна в нашому котомістечку писати чи хоча б курсову роботу, чи навіть дисертацію по зоопсихології. Тому що можна поспостерігати, як поводить себе кіт. Коти то в нас кастровані, китці стерилізовані, і вони їм не треба кудись іти далеко, шукаючи собі пару. Да? Вони мають просто свій дім, свій затишок. Інколи вони там прикрикнеш, а ну додому, коли там якісь бувають ситуації. Там я, наприклад, ще ворон годую, і вони туди так ідуть. У нас там Кора, Кармен, такі ворони, які ловлять на літу їжу. Просто чисті тарілки. Недавно була дивовижна історія, коли в Кори і Кармен – це хлопчик, у Кармена народилися дітки, і, мабуть, вижило тільки одне, чи, може, вони, зважаючи на нашу важку ситуацію, тільки одне дитя собі дозволили. Коротше кажучи, я побачила вороненя, яке сидить, там така в них в котів є, як наче, спортивний майданчик, і на перекладині, бачу, сидить вороненя з таким інфантильним поглядом, ну, видно, що це дитина, що воно вже велике таке, і ще без хвоста. І коти такі собі флегматичні ходять. Я схопила це вороненя, якось там ззаді підкралася. Я на котах натренувалася ловити, знаєте. От, і винесла його, боже, ворони такий крик зняли. Я говорю, Кора, ну заспокойся, Кармен, ну с'їжа, ну я ж його не з'їм, то я вороненя. Через півгодини це воронення знов там було в котів. Я знову його винесла. На наступний день це те саме повторилося. І що я зробила висновок, що вони домовилися з котами. Тому що коти, це для них було не ажіотажно. Ну вороненя сидить. Я думаю, що тварини вміють спілкуватися. В них якась є есперанто. Да, вони ж ну, різні мови в них, але є якась, мабуть, одна якась спільна таке есперанто, якою можуть домовлятися. Так, от тут наше вороненя, якщо ви його будете зачіпати, ми вас там заклюємо. Ну, вони можуть. Так, а як, чи є взагалі змога зараз от прийти бажаючим до вас, пописати курсову, як ви сказали, наприклад, або відпочити, поспілкуватися з котиками? У нас, як це можна так, взагалі зробити? Так, у нас проводяться такі гостєві програми, і раніше вони були досить активними. Ми дуже багато свят святкували, всі оці зимові свята.
починаючи з Святого Миколая там, і до Стрітення, да, це воно, ну, сам Бог створив ці всі зимові свята для того, щоб нас котим містечком ми там ходили з тою козою, там, зіркою, там, співали під гітару всякі колядки. От, влітку також є свята, там, і День захисту дитини, День матері, і День котів, здається, 1 серпня. Там є якісь російські дати, але ми їх там уникаємо. Ну, 4 жовтня, День смерті Франциска Асізького, також, ну, не свято, але дата, також можна відмічати щось. Багато є дат, під які можна проводити акції, або просто так. Якась, ми сьогодні організуємо акцію, там таку-то, да, щось придумали, раз люди прийшли. Там у нас були і барди співали, і фокусник щось там виробляв, і якісь там, значить, лото тягнули, записочки, там типа мах сидів такий. Багато чого такого видумували, тому що в нас була моя колега, моя така найкраща помічниця Марина Куценко, вона працювала в театрі «Маскамрад». Зараз вона виїхала за кордон разом з половиною наших котів. До Бельгії. До Бельгії, так. Ви все знаєте. Тому що ми все, знаєте, в нас на Фейсбуці, на, ну і Телеграмі, я тільки на Фейсбуці веду, я не встигаю. Там, ну, просто як щоденник наших справ, там ну, можна так. Багато чого, ми абсолютно відкриті, в нас навіть... Тому можна зараз нашим слухачам, глядачам можна, порадити, підписатися можна, до вас але... в Фейсбуці найкраще, правильно? Так, так. В Фейсбуці, дай слідкувати. Але єдине, от що, розумієте, раніше було багато людей, тому що... Зараз роз'їхалися люди, хто за кордон, хто на фронт пішов. Так? Олег раніше дуже допомагав тим, що він організовував, там, зустрічав, брав на себе частину людей. Це ж треба з ними якось також розмовляти з людьми. Так? Десь їх, я екскурсії таку завжди провожу, екскурсію, коротеньку історію, і дехто, кожного кота своє ім'я, кожного характер. Це людям цікаво. Зараз практично нікому працювати, і працюю я практично одна, без вихідних. У мене дуже рідко бувають вихідні, і тому так, щоб я дуже запрошувала, приходьте великими групами, мені це буде важкувато. От. Є в нас Артем, який інженером працює в нас. Він, от зараз я пішла, я вже сьогодні справилася з роботою. Всі коти нагодовані, я прийшла сюди з чистим сумлінням, а Артем залишився там підправляти паркан. Тому що в нас періодично, ну, все ж створене своїми руками, все більше знайдено десь там на сміттєзвалищі, зоопарк часто, ну, просто те, що не потрібно, там складірують, потім вивозять вже. Ми там знаходимо багато чого такого, що допомагає нам в створенні апсайклінг, що така штука, да, в нас також проводилася. Тобто з цього ніщо, да, можна зробити щось таке цікаве. Ну, так, так. А якщо люди, наприклад, захочуть провести у вас якийсь захід, це наскільки ви відкриті до цього, наприклад, так. Якісь музиканти хочуть організувати концерт от на території котового містечка, от які зараз нас чують, от наскільки ви відкриті до таких от подій? Ми відкриті, дійсно відкриті, ми раді, тому що я говорю, що багато мріяла про це, так? Але жодного разу цього не було так, щоб от аж музиканти провели. Розумієте? Ну, звісно, нехай музиканти прийдуть і подивляться, чи підходить їм ця площадка. В нас вже не така велика територія. Ну так. Розумієте? Або, наприклад, хтось хоче орендувати, наприклад, у вас для якихось... Орендувати ні, тому що ми... Наприклад, весілля провести. Ми як... Ні. Ми ж... Це нехай до зоопарку йдуть до адміністрації, і можна на території зоопарку, можливо, пара. Колись я таки пам'ятаю, що якась пара посадила там ялинку, бо вони познайомились з зоопарком. І вони, романтична історія. Так. І вони посадили дерево там, ялину, щоб якось відмітитись. Да, от так. А так у нас просто, оскільки ми всього лише волонтери зоопарку, я дуже довгий час мріяла, щоб в мене була своя територія нашої організації, щоб можна було, щоб це була наша власність організації. Так? Але, на жаль, ми, ну, це при київських всіх розкладах земельних, так? Ми дуже швидко зрозуміли, що ми не можемо навіть і мріяти про це. Тому ми вдячні зоопарку, що дають нам можливість проводити цю діяльність. Тому що ми багато котів врятували. Вже вийшли ми за межі зоопарківських котів, тому що багато вивезено було. В нас була постійно магічна цифра 77. І раптом під час локдауна нам почали підкидувати вагітних котів і кошенят.
І ми такі сміливі, що ми, нічого страшного спочатку з Мариною, що ми їх влаштуємо, як і раніше влаштовували під ці акції, розумієте? А під час локдауну до нас не можна було приходити людям, і ми залишилися з цими кошенятами. А кошенята завжди хворіють, тому що десь в 2 місяці, коли антитіла в материнському молоку слабнуть, так? А в нас дуже велика ситуація з інфекціями, тому що велика кількість котів, і йде природний відбір, коти хворіють. І мама передає просто латентно своїм діткам, і ти в 2 місяці починаєш всіх лікувати. Оце тоді виходить завал. І взагалі, якщо вже говорити про лікування, то найбільша стаття трат в нас – це ветеринарія. Зараз ми як робимо? Коли якогось кота ми беремо, от він бігає навколо території, і ми його повинні вже забрати, вже можна забрати. Коли він вже робиться майже ручний, да чи ручний, він потрапляє спочатку до ветлікаря, щоб він пройшов тести, чи немає в нього таких захворювань, як, наприклад, коронавірус, чи лейкоз, чи та ж сама герпес-вірус, дуже поширена хвороба, яка лікується, якщо вчасно взятися. Панлікопенія, не дай Боже, це дуже важка хвороба. Тому що в нас вже були ситуації, коли нам підкидували котів прямо туди, через паркан, або приносили, мені, так би мовити, нав'язували кота, розжалоблюючи мене, та натискаючи на струнки моєї душі. От, і заносили таким чином інфекцію. А потім ще і в інтернеті мене потім розносили, що це в мене інфекція. Тут просто наче в мене лабораторія, знаєте, як в китайців. Так. Я з такими біологічна лабораторія. Тяжкими ситуаціями стикалася. І тому ми дуже обережні, і ми хочемо робити усе по правилах. Так, залишається у нас не так багато часу. Насправді, ще дуже багато хотів вас запитати. Трохи буду вже так скорочувати свої запитання. Перш за все, взагалі, як вам можна допомогти? Я знаю, що ви вам допомагають з усього світу. Тобто це різні просто донори, які почули про вас і просто перераховують кошти, які ви, в першу чергу, наскільки я зрозумів, це лікування найбільше. Так. А взагалі, ви ж платите, мабуть, і комунальні якісь платежі за електрику, воду? Ні, у вас такого ні, немає? Ні, це все, це благодійні зоопарку, що вони дають нам електрику. Ми її, звичайно, акуратненько економимо. В нас і генератор є на якийсь такий страшний, якийсь, не дай Боже, час цю зиму, ми, слава Богу, без нього обійшлися. А допомогти нам можна як? Заходячи на соцмережі, знаходите Котомістечко, простір любові, і там дуже багато інформації, і монобанк, і приват, і є розрахунок наш, рахунок, вірніше, ключ до рахунку, ну, такий офіційний, да? Дуже багато шляхів. Можна просто прийти, і зоопарк нещодавно дуже гарно зробив скарбничку у формі така фігурка кота, який просить на рибку. Ну, така біля неї фотографується, це вже вважається так, типу, на щастя сфотографуватися. От. І можна по-різному, можна прийти просто в ветеринарну клініку Red Fox. Нічого, що реклама, да? Це не реклама. Думаю, це, я так розумію, ветеринарна клініка, до якої ви постійно звертаєтеся. Так, на жаль, на лівий берег доводиться з правого, тому що на правому ми не знайшли ветлікарні, в якій є стаціонар, а там є інфекційний стаціонар, хірургічний стаціонар, і нам роблять в борг часто, так? І велика знижка 15%. А так я прийду перший раз до якоїсь там зручної, хтось порекомендує, а йдіть сюди, я прийду, а в мене, наприклад, коштів немає. Я просто можу прийти з нульом в гаманці, і мене приймуть як рідну, і скажуть, не хвилюйтеся, може вам води чи кави, розумієте? Тому що мене вже знають там, знають мою діяльність, і знають, що я повертаю кошти, а не, буває по-всякому. На завершення, вже практично, я думаю, останні запитання з приводу котиків, взагалі, які їх майбутнє? Чи до вас приходять, забирають котиків, наприклад, чи знаходите їм нові сім'ї, чи це вже містечко, в якому от на все життя котики залишаються і будуть там жити? Ми завжди стоїмо на такій позиції, що коти повинні знайти свій дім. Ну, хотілося б бачити людей, звичайно, відповідальних, і які прислуховуються до наших порад, порад ветлікаря, чи хоча б до гугловських порад, як утримувати котика, щоб не давати молоко, чи там кості, чи сире м'ясо, там якісь курятину неправильну, да? Щоб якось його поважали як особистість, не били, коли він десь ходить в туалет, не товкли носом. Ну, багато, да, є таких етичних моментів, щоб не викинули при переїзді кудись там.
Тобто ми зацікавлені в тому, щоб котів розбирали. Хотілося б взагалі до нуля звести нашу діяльність, взагалі практично, тому що я ніколи не планувала в своєму житті засновувати котомістечко чи взагалі будь-який притулок. Це дуже важко, я нікому не раджу. От, розумієте, то є мужні люди, то інша справа, а так є люди такі легковажні, які «О, я також хочу». От, але просто люди підкидують котів і інкогніто. І от зараз, наприклад, ходить навколо нашого котомістечка два котика. І я просто здогадуюсь, що це могли бути люди з сусідньої вулиці або самі працівники зоопарку, які десь в селі там розуміють, що їм там зайвий кіт. Ну, я хотіла б, щоб швидше до мене підійшли б і сказали б, а ви можете прийняти кота? Ну, я ж не якась там страшна людина, яка буде говорити, нас такса 1000 гривень в день. Коли навіть мені пропонують кошти, от ви можете перетримати, ви можете, з страшного місця ми забрали кота, там просто його хотіли вбити. Ми вам будемо платити, ми відмовляємося, тому що ми не прибуткова організація. Але люди жертвують, ми не відмовляємося. Розумієте, у нас немає якихось там, у нас стільки-то це коштує. Ми не бізнес, це не бізнес, розумієте, це просто така, ми як, якби мовити, в'язні сумління, отак от можна сказати. Так, дякую вам за цю розмову. В описі на Ютубі там можна знайти посилання на Фейсбук-сторінку Котомістечка. Також відвідайте, до речі, Котомістечко, це на вулиці Зоологічний вхід. Так, мій правильно? Телефон відкритий, і його можна озвучити і тут, 067-583-70-89, або знайти його. Це мій і особистий телефон. На Фейсбук-сторінці, так? Він в мене завжди один. Я не міняю телефонів для того, щоб мене завжди знаходили люди. Добре, я нагадую нашим слухачам, що в студії спілкувався з головою громадської організації «Спілка вільних журналістів «Природа над усе», засновницею проєкту «Котомістечко. Простір любові» та письменницею Ангеліною Яр. Мене ж звати Ярослав Федоренко, це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на Київ-ФМ.